Ми поверталися літаком саме з Амстердама. Ну, загалом ситуація була доволі спокійна. В літаку, в масках, в респіраторних або взагалі в тканинних були буквально кілька людей. Масового носіння масок якогось в літаку не було. Ну, і зараз ми знаходимося в зоні аеропорту, де зустрічають тих, хто прилетів. Людей тут не так багато, звісно, як на поверсі вище, де вже входить до терміналів. Втім, також людей тут є доволі багатенько. І от по них можу зараз подивитися, що масок не бачу я ні на кому одягнених. У самому Амстердамі, у Нідерландах, ми також були в Гаазі в місті, там також якогось масового носіння масок немає. Втім, зауважу, що в кожному якомусь публічному місці або в магазинах є такі спеціальні гелі-санітайзери, якими можна продезінфікувати руки. Висять час від часу інформаційні плакати про застереженням, як вберегтися від коронавірусу. Ну і загалом люди намагаються слідувати цим правилам. Їхали коли в автобусі до аеропорту, там на інформаційному табло, ну, писалось попередження і номер телефону, куди звертатися, якщо у вас є симптоми. Щоб вилетіти з Італії, потрібно зразу заповняти, як вони кажуть, сертифікат так само. Модуль. Модуль. По якій причині ти виїжджаєш і куди ти їдеш, де ти проживаєш, номер твій телефону і все остальне. Потім проходиш митний контроль, після того сидять карабінери, перевіряють і вже вони рішають, пропустити тебе чи ні. Коли проходили ось цим тунелем, який веде, власне, з літака до будівлі аеропорту, коли ми цей тунель перетинали, нас там виміряли нам температуру таким бездротовим термометром. Це зайняло буквально, ну, лічені секунди. Там просто ми проходили на тепловізорі, там вони дивилися, а тут вже нам до кожного підходили вже в літаку. І по декілька разів міряли. Все досить було швидко і, ну, комфортно, наскільки це можливо. Також, коли виходили, помітили ми прикордонників і одного медика в цьому ж коридорі, ймовірно, вони вибірково деяких пасажирів питали про якусь симптоматику, можливо, вірусу, чи почувають вони себе добре, чи погано, чи мають вони якісь симптоми. Ну, от нас, наприклад, про це не запитували. Повз них ми вільно пройшли, а вже на виході з цього коридору нам зміряли температуру, нікого не затримали.